Ну, а ми продовжуємо наш ефір темою коронавірусу. Встановлюємо зв'язок із Світланою Єсипенко, головною лікаркою Одеського обласного центру соціально-значущих хвороб. Також додам, доки ми чекаємо зв'язку, що міністр охорони здоров'я Максим Степанов на щоденному брифінгу зробив заяву про необхідні збільшення кошторису на закупівлю вакцин від COVID-19. Наразі у проєкті нового бюджету уряд передбачає 2,6 мільярди гривень саме на вакцини, але Максим Степанов запевняє, що цього істотно мало, і цю цифру слід збільшити щонайменше у 5 разів, а також збільшити загальний бюджет медичної сфери України. Майже до 300 мільярдів гривень. А з приводу цього маємо пряму мову Максима Степанова. Прошу. Я бачу цифри, і я знаю, яка сума потрібна на наше з вами лікування. Яка сума нам потрібна на наше з вами життя. Я підкреслюю, це не питання розкоші, це питання нашого життя. Будемо ми жити чи не будемо ми жити? Ми повинні закінчити це коло, по якому ми бігаємо 29 років. Також цих 296 мільярдів врахована сума на вакцинацію. На вакцинацію від ковіду. Те, що ми подали, це 15,1 мільярд гривень. Ми розрахували, кого саме ми повинні вакцинувати, кому ми повинні зробити відповідне щеплення. Виходячи з світових цін на вакцину, ті, про які говорять виробники, скільки повинна буде коштувати орієнтовна вакцина. Ми розрахували, що нам потрібно вакцинувати всі групи ризику, як за професійною ознакою, таких як медичні працівники, наші освітяни, працівники Національної поліції, решта груп по професійному ознаку. Також група ризику така, як люди старше за 65 років, люди, які мають супутні захворювання, такі як на цукровий діабет або серцево-судинне захворювання. Вони повинні, їх повинна держава вакцинувати, і саме таку суму ми заклали. 15,1 мільярд гривень. Зараз в бюджеті стоїть 2,6 мільярда гривень. Ми не можемо з цим миритися. Я не можу з цим миритися. Я буду боротися і дуже розраховую на наших народних депутатів при прийнятті бюджету. Ми готові довести кожну гривню, яку ми заклали в бюджет. Ми готові довести і показати, на що саме, ми вважаємо, вона повинна витрачатися. Там враховано все до копійки, підкреслюю. З приводу вакцинації ми обов'язково поговоримо із Світланою Єсипенко. Трохи пізніше в нас буде включення від неї. А зараз маємо додати інформацію. Є на зв'язку вже з нами Світлана Єсипенко, головний лікар Одеського обласного центру соціально-значущих хвороб. Світлано, вітаємо вас. Чи чуєте ви нас? Да, я вас слышу. Доброго дня. Я нахожусь просто в відділенні, тому я в средстві защиты. Розуміємо. Світлано, скажіть, от щойно чули брифінг міністра охорони здоров'я Максима Степанова. Він звертається до уряду та запевняє, що кількість кошторис бюджету на закупівлю вакцин варто збільшити щонайменше у 5 разів. Він вважає, що майже 15 мільйонів гривень це потрібно. А наскільки ви погоджуєтесь з цим, наскільки це важливо для України зараз збільшити кошторис бюджету на вакцини від COVID-19? Вы знаете, у меня такое ощущение, что Максим Степанов вообще бьется как рыба об лед, и его абсолютно никто не слышит. Вчера точно так же в Верховном Совете было отклонено его предложение по поводу увеличения зарплат медицинским работникам. Поэтому для меня не является вообще никаким удивлением, если будет не принято решение по поводу увеличения финансирования. Страна находится сегодня в эпидемии коронавирусной инфекции, и при этом мы считаем, что мы можем бороться с ветряными мельницами, понимаете, какими-то ограниченными ресурсами. Когда идет война, наверное, бросается все для того, чтобы решить задачи и победить эту инфекцию. К сожалению, наше правительство думает совершенно по-другому.
Поэтому, наверное, результаты будут соответствующие и требовать от медперсонала и от Максима Степанова потом потрясающих результатов, наверное, не стоит. Если для этого ему никто не помогает в реализации этих сложных государственных задач. А як на вашу думку, взагалі, наскільки українці можуть розраховувати саме на цю вакцину, наскільки вона може бути ефективною саме для нас і, можливо, коли ми зможемо її нарешті отримати? Значит, касательно вакцины, вы уже слышали неоднократно, Максим Степанов говорил о том, что в первую очередь вакцина, если будет закуплена, она будет поставлена и будут вакцинированы медицинские работники, которые непосредственно, да, наиболее тесно контактируют с населением. Вот. А затем, по возможности, опять же, все будет зависеть от финансирования, будет расширение идти вакцинации в необходимих количествах то, что будет нужно для страны. Зрозуміло. Дякуємо вам, Світлано, дякуємо вам велике за включення. З нами на зв'язку була Світлана Єсипенко, головний лікар Одеського обласного центру соціально значущих хвороб. Ну і продовжимо тему коронавірусу такою інформацією. Карантин вихідного дня запровадили у Туреччині. От щойно його зняли в Україні, він з'явився у Туреччині. Влада прийняла таке рішення після того, як в країні стався різкий зріст хворих на COVID-19. Також, крім карантину вихідного дня, у Туреччині вводиться комендантська година по буднях і повна заборона на вихід на вулицю у вихідні. Тобто мешканці Туреччини взагалі не зможуть мати можливості виходити на вулицю у вихідний день. Дія комендантської години набирає чинності від сьогодні, а жителям країни забороняється залишати свої оселі в проміжку з 21 до 5 години ранку. Також ми сьогодні під час нашого ефіру обговорюватимемо, як перетікає хвороба в українських реаліях, в Одесі. Матимемо на зв'язку Вікторію Кіосе, телеведучу та Міс Україна Інтернешнл 2016. Трохи пізніше вона долучиться обов'язково до нашого ефіру. Ну і стосовно комендантської години, яка запровадилася зараз у Туреччині. Зазначається, що під дію комендантської години не будуть потрапляти працівники сфер, які критично важливі для функціонування інфраструктури, охорони здоров'я та економіки. Крім того, в Туреччині набирає чинності заборона на користування громадським транспортом людям до 20 і старше 65 років. Також під обмеження потрапили заклади громадського харчування, яким тепер дозволено працювати тільки на виніс. До речі, стосовно роботи громадського транспорту, нещодавно міністр інфраструктури Владислав Криклій зробив заяву про те, що у випадку повного локдауну навіть в Україні, скоріш за все, транспорт все ж таки працюватиме. І повернемося до Туреччини. Останні 9 днів вона встановлює рекорди з добового приросту кількості хворих коронавірусних. Так, тільки за минулий день в країні COVID-19 захворіли понад 31 тисяча осіб. Всього з початку пандемії в Туреччині коронавірусом заразилися майже 639 тисяч осіб. Трохи пізніше до нас долучиться Вікторія Кіосе. Вона розкаже, як перетікає хвороба в її близьких та родних. Сьогодні також будемо говорити про другу сесію міської ради. Саме там сьогодні засідають депутати 8-го скликання. На другій сесії розглядатимуться питання про затвердження регламенту Одеської міської ради та положення про постійні комісії Одеської міської ради 8-го скликання. Про затвердження положення про помічника консультанта Одеської міської ради та про утворення постійних комісій, а також про затвердження на посадах заступників міського голови. Також розглядатимуть питання про утворення виконавчого комітету Одеської міської ради і про обрання на посаду секретаря Одеської міської ради 8-го скликання. А зараз там знаходиться наша кореспондентка Ксенія Сітінська. Коли сесія розпочне повноцінно свою роботу і будуть якісь перші висновки, Ксенія обов'язково вийде, долучиться до нашого ефіру та підіб'є разом з нами підсумки другої сесії Одеської міської ради 8-го скликання. Також сьогодні ми говоритимемо про всеукраїнську акцію «16 днів проти насильства». Щорічно вона в Україні проходить з 25 листопада по 10 грудня включно.
Це проходить з 91-го року, і вона підтримується міжнародною спільнотою. А акція стартувала 25 листопада, як я вже зазначив, і основними її завданнями є привернення уваги громадськості до актуальних проблем суспільства, а саме насильства у родинах та нерівності серед прав жінок та чоловіків. А з місця цієї акції на зв'язку з нами буде Івана Герасимчук, обов'язково пізніше також долучиться до нашого ефіру. Також поговоримо під час лайв-студії про будівництво на Рішельєвській. Як зазначає одне з інтернет-видань Одеси, пов'язана із Геннадієм Трухановим компанія будує житловий будинок на розі Великої Арнаутської та Рішельєвської поблизу Арабського культурного центру. Чи справді це так, з'ясуємо пізніше, обов'язково долучимо експертів з цього питання. Також обговоримо скандал україно-угорський. Нещодавно стало відомо про те, як на Закарпатті депутати міської адміністрації під час інаугурації співали гімн Угорщини. Це стало резонансною подією, яку вже розслідує Служба безпеки України. Втручився у цей конфлікт правий сектор. Обов'язково про це також детальніше поговоримо. І наприкінці роботи лайв-студії «День» поговоримо про «Північний потік-2». В уряді Німеччини вже назвали нову можливу дату повернення до робіт «Північного потоку-2», який наразі є заморожений. Поки ми чекаємо зв'язку з Вікторією Кеосе, походимо на невелику рекламу. Залишайтеся з нами.